Кременчука, Віталій Малецький. Саме там росіяни здійснили терористичний акт, свідомо обстрілявши ракетою торгівельний центр «Амстор». І ми знаємо, що росіяни намагаються вже створити навколо цієї історії черговий фейк. Вони придумали йому назву «Буча-2.0», що, мовляв, це все була імітація з боку України, що нічого подібного не було. Але ми бачили підтвердження, бачили супутникові зйомки і бачимо позаду мера зараз те, що залишилось від торгівельного центру. Доброго ранку, пане Віталію. Доброго ранку. Здоров'я бажаю. Вже на годиннику 7:50, а ви вже на фоні зруйнованого торгівельного центру. Ну, бачимо, що роботи там продовжуються. Так, розкажіть, чи завершився розбір завалів там? Ну, що відомо наразі про кількість загиблих та зниклих безвісти? Наразі розбір завалів триває. Рятувальники і комунальні служби працювали всю ніч. Вони розбирають територію торгового центру біля епіцентру вибуху. Ракета прилетіла прямо всередину торгового центру і розірвалася в магазині побутової техніки «Комфі». А довкола цього місця створено було величезний завал, під яким можуть бути люди. Наразі у нас є інформація про 18 загиблих, одна людина з них померла в лікарні, і 21 людина рахується пропавшою безвісти. Рятувальники працювали вчора, третій день фактично сьогодні виконуються роботи з залученням важкої техніки. Ми бачимо, що працюють крани, досить небезпечно працювати, тому що вчора вранці, після 4-ї години ранку, два рятувальники отримали травми під час розбирання завалів, і тому дуже важливим зараз є питання зберегти тих людей, які розбирають їх. І, можливо, дещо темп було знижено. Але безпека перш за все, і тут, на цьому місці, сьогодні десятки людей, які позмінно по 30 хвилин працюють, потім відпочивають, а потім через 30 хвилин знову повертаються на це місце. Працює техніка ДСНС, комунальних служб, допомагають волонтери, підприємства, організації міста. Як ви допомагаєте людям віднайти тих, хто пропав безвісті? Тобто, ну, чи створений якийсь штаб? Куди звертатись людям, хто не може знайти своїх родичів? Адже ви кажете, що розбір завалів ще триває і можуть знаходити ще тіла загиблих, на жаль. Правоохоронці мають контакт з усіма, хто звернувся з заявою з приводу того, що їхні близькі чи родичі пропали безвісті. Бо складено повністю списки. Аналізуються дані мобільного трафіку, хто знаходився в цей час на території торгового центру або біля нього. Ця робота постійно триває, близьким родичам надається психологічна допомога, психологами МНС, в тому числі допомога соціальними працівниками. Напередодні трагедії з'явився скріншот у мережі про те, що під час повітряної тривоги ТРЦ Кременчуцьке, ваше величезне, один з найбільших, не будуть закривати і людей евакуйовувати звідти. Хто понесе відповідальність за це? Чому таке рішення було ухвалено? Наразі працює слідча комісія. На місці події була генеральний прокурор України Ірина Венедіктова, міністр МВС Денис Монастирський. Вони дали доручення розібратися в цій ситуації. І я скажу, що більшість людей не виконала цей, по суті, злочинний наказ, який було розповсюджено в внутрішній групі торгового центру. Люди евакуювалися. І всі ті, хто виконував настанови, хто виходив з приміщення, переходив до селища навпроти або виходив на територію міста, більшість з них врятувалися, дехто отримав травми. Та частина людей, яка залишалася в торговому центрі, це працівники, які завершували евакуацію, які закривали торговий центр, закривали двері, допомагали останнім відвідувачам покинути приміщення. Тому наразі слідство розставить всі крапки, але от така ситуація сьогодні. Я закликаю всіх, хто нас чує, дотримуватися вимог і виходити з великих приміщень, з адміністративних приміщень, з торгових центрів, коли буде повітряна тривога. Ніхто не знає, куди наступного разу підступно поцілить Росія. Вони зараз брешуть про те, що тут була якась військова техніка, що торговий центр не працював. Але є відео і у президента на сторінці, як летить сюди прямо в цей торговий центр, в оце місце ракета Х-22. Є відео з камер спостереження, що тут були люди з маленькими дітьми. Тут була вся парковка забита транспортом до оголошення повітряної тривоги. І люди виходили, але не всі встигли це зробити. Тому ми нехтуємо сигналами тривоги, залишаємо всі адміністративні будівлі, всі великі будівлі, які можуть стати наступною
ціллю расистів, які подумають, що там є чи військові, чи якась техніка. Дякую вам, пане Віталію. Повністю підтримуємо ваші слова і теж закликаємо людей не нехтувати евакуацією і сигналами повітряної тривоги. Віталій Малецький, міський голова Кременчука, був з нами на зв'язку.